Мікель Ангель Моратіно – глибокий знавець палестино-ізраїльського переговорного процесу. Впродовж 7 років він був спеціальним посланцем Європейського Союзу на Близькому Сході. Він пам'ятає про всі гострі кути переговорів та спілкувався з основними їхніми учасниками. Пане Маратіносе, дякую, що приєдналися до нас. Говорити щось про таку контроверсійну людину, як Аріель Шарон, завжди нелегко, але хочу, щоб ви спробували визначити, наскільки рішення, прийняті Шароном і на полі бою, і на політичній арені, вплинули на формування того Ізраїлю, яким він є зараз. Так, як ви сказали, він був суперечливою фігурою, яку винесуть на суд історії. Такі темні плями, як масове вбивство, що мало місце у таборах палестинських біженців Сабра і Шатіла у вересні 1982 року, неможливо забути. Також він не завжди погоджувався з тими переговорами, які розпочалися після угоди в Осло. Він завжди намагався розширити ізраїльські поселення на палестинських землях, вчиняв провокації, як тоді, коли піднявся на Храмову гору, чим поклав початок другій інтифаді. Але потім, коли він став прем'єр-міністром, то пом'якшив свою позицію і намагався досягнути мирних домовленостей. Чи його смерть певним чином символізує кінець того покоління ізраїльських політиків, що здобули владу завдяки військовим заслугам? Я сподіваюся на це. До цього часу майже усі прем'єр-міністри Ізраїлю мали пройти через армію. У них було те відчуття, що безпека – це найважливіша для Ізраїлю річ. І така позиція досі панівна у політиці держави. Але правда і те, що зі смертю Шарона може розпочатися нова ера. Яким був Шарон за столом перемовин? Насправді він мав ніби подвійну особистість. Коли він вперше зустрічав когось, то був завжди дуже люб'язним. Пам'ятаю, якось раз запросив мене на ферму поблизу Гази. Був дуже уважним та розслабленим. Але коли доходило до перемовин, він був дуже динамічною людиною, яка не боялася тяжких рішень, які деколи неможливо було логічно пояснити. Шарона вважають засновником поселенського руху на палестинських територіях, але вже будучи прем'єром, він зробив різкий розворот і показав, що цю проблему можна вирішити, забравши поселення з Гази. Чи була у цьому суперечність, чи це просто стратегічний хід? З багатьма ізраїльськими політиками це траплялося, коли вони обіймали високі посади в уряді, починали шукати шляхи виходу ситуації. Так було з Ісхаком Рабіном і навіть з Голдою Мейр та Бен-Гуріоном. І Шарон намагався знайти вирішення питання. Так, можливо, не в найкращій манері, бо він завжди відмовлявся тиснути руку президенту Арафату. Його відмова вести перемовини, йти на поступки, на будь-які домовленості позначалася на його рішеннях, навіть найкращих. Як, скажімо, з відходом з Гази? Це була одностороння дія. З палестинською автономією жодних угод не було. І оце завжди було таке відмежування. І завжди залишалися сумніви, чи хотів Шарон підписати угоду, і чи був готовий прийняти палестинську державу і мирно співіснувати з нею. Що ж, дякую вам, що поділилися своїми думками. Це був пан Моратінос.